Більше жодних затримок. Білий Дім заявляє, що не очікує якихось нових проблем щодо надання військової допомоги Україні. Усе має бути за графіком. Хто дав таку обіцянку і скільки передбачено для Києва? Дмитро Онопченко з'ясував усі подробиці. На слухання в Конгрес викликали Рассела Воута, чинного директора адміністративно-бюджетного управління Білого Дому. Розмова жорстка, адже законодавці розглядають пропозиції Дональда Трампа щодо бюджету 2021 року, головна ідея якого – плюс на оборону, мінус на соціалку. Конгресмени атакують і навіть голос підвищують. Ви 500 мільярдів доларів хочете зрізати з медичної допомоги протягом 10 років. Президентський бюджет також урізає 24 мільярди соцдопомоги інвалідам. Ваша політика тільки багатим допомагає, посилюючи нерівність. Ви можете говорити нам, що хочете, можете хоч щодня брехати. Як би ви красиво це не називали, але це урізання бюджету. Ідея Трампа і справді – заощаджувати, де може. Президент хоче закрити фінансування державних програм на 4,5 мільярди доларів, які він вважає неефективними. Зокрема, планує скоротити і допомогу іноземним державам. Зате на будівництво стіни на кордоні з Мексикою 2 мільярди доларів собі записав. Тому суперечок і конфліктів навколо головного кошторису Америки вистачатиме. Політична війна ще попереду. Самі конгресмени, захопившись внутрішніми проблемами, слово «Україна» за все засідання жодного разу не вимовили. Тож кореспондент газети «Вашингтон-Пост» перехопив чиновника із команди Трампа просто по закінченні в кулуарах і поставив пряме запитання щодо військової допомоги Києву. Чого очікувати? Чи можуть бути затримки чи так звані перегляди, які здатні до них призвести? Газета наводить цю відповідь у свіжому номері. Ми не збираємося використовувати жодні інструменти, які президент зняв із порядку денного, і я не передбачаю ніяких змін щодо цього. Газета також прогнозує, що помилку, яка майже коштувала Трампові посади, більше повторювати не наважиться. Тобто і зброя надходитиме за графіком, і безпекову допомогу Україні не скоротять. У проєкті бюджету 2021 року для Києва Білий Дім передбачає 250 мільйонів доларів по лінії Пентагону та ще 115 мільйонів від Держдепу. Але останнє слово буде за конгресменами. Це їм кошторис країни затверджувати. І за розмовами в кулуарах Капітолію, попри всі розбіжності, попри всі конфлікти між конгресменами і щодо політики, і щодо імпічменту, двопартійна підтримка України тут зберігається. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».